А колбасу табатоны зараз, прямо скажем. Не значить день, партійні. Тут нема розуму. Thank you.
Батончик! Don't allow weapons inside. Як би я солдатів цих кінчених. Come on over, bro. Було весь прибуток за місяць відібрали, тварюки. На що взагалі жити, коли такі розклади пішли? Сидять паскуди по своїх паскудських блокпостах і нашим горбом до раю в'їжджають. Ось таке, хтось знає? Учить досвідчений сталкер завачка, як воно в зоні жити. Як що робити, щоб у неприємній ситуації не втрапити? Молодий запитує. Соп! Later. Викрутитися спробуєте. Старий сталкер такий не роздумуючи. Хіба то питання? Та звісно, що тебе зараз застрелю. Щоб не каркав. Ой, люди, господи боже, що за створіння? Гірше до звірів, їй Богу, навіть тут, тут дупу одне одному щохвилини крити треба. А вони все чупляться, не чупляться. Ну я не розумію. Увага, анекдот. Сталкер прийшов на прийом до доктора, а той, значить, його оглядає і все так промовляє. Чудово, чудово, чудово. Докторе, а що там такого чудового, дивується сталкер. А то йому чудово, що не в мене. Колбасу та батони зараз, прямо скажемо, і вони почали робити. М-да. Thank you.
Фраера повалили! Лови гранату, фраер! Свій лимончик, папа! На тебе, сука, яблочко! Well, hello. Чушь полезная! Материальная! Сейчас даю! Thank you.
Come on over, bro! Усе, завязуй. See you. Hey there. See you around. Класно в тебе виходить.
Ну, хто би то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені заоздує, ну, Здорову, брате, ти щось розказати хотів? Wonder again. Stay out of trouble.